Близько сотні миколаївців вийшли мітингом у центр міста, аби змінити постачальника комунальних послуг. Випробувальний термін закінчився. Поліцейські почали штрафувати за вимірами трука. Доброго ранку. В студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Проти двох рахунків за комунальні послуги. Мітингом зібрались миколаївці на вулиці Адміральській, неподалік від площі Соборної. Площадь наша, значить, наш мітинг зареєстрований. Ми тут зібралися всім місті, щоб всі бачили. Посиділи на лавочці, віддихнули, подихали свіжим повітрям, а тепер потихонечку починаємо працювати. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії. Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ви ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувалися і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що за до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити. Безсовісний. Він зажравшися вже. Безсовісний. Він зажрався.Ався вже, кишені набив, а ми старі ледь зводимо кінці з кінцями. А він чогось придумав, плату таку дику. Передайте йому привіт і скажіть йому, що він свиня. Мітинг тривав годину. Представники міської влади до мітингувальників не вийшли. 15 жовтня – офіційний вихідний день. За результатами акції учасники склали та підписали резолюцію. Ми єдине просимо в мера почути людей. Тут нема ні переможців, ні переможених. Тут потрібно єдине – повернути керуючу компанію, комунальну в район, повернути людям право вибору і влаштувати конкурс. Ми зараз ось вже близько 300 підписів зібрали. Ось ще люди підходять. Значить, ми віддаємо у міську раду, ми віддаємо облдержадміністрацію для того, щоб, аби звернути увагу, ми віддаємо у антимонопольний комітет. Коментувати ситуацію на мітингу поліцейські відмовились, перенаправивши наших журналістів до неіснуючого джерела. По завершенню мітингувальники сіли у автобуси та поїхали. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. 15 жовтня патрульні поліцейські почали виписувати штрафи за перевищення швидкості транспорту, яку вимірювали за допомогою приладу трука. Нагадаємо, з 8 жовтня в Україні відновили контроль за дотриманням швидкості з використанням радарів вимірювання швидкості трукам. Але до сьогодні водіям оголошували лише усне попередження. І на цьому я передаю слово у ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Не перемикайтеся.